Двоколісним на роботу. Працівники телеканалу ЮА Тернопіль започаткували флешмоб з нагоди Дня велосипеда. Переконані, що це чудова нагода зберегти екологію від шкідливих викидів і мотивувати інших до активного та здорового способу життя. Я побачила інформацію про те, що 19 квітня – Всесвітній день велосипеда. Прочитала про історію цього дня і подумала, що в нас на Суспільному в Тернополі багато людей, які таким чином добираються на роботу постійно, тим більше зараз вже сезон. І подумала, що було б круто приїхати всім разом на велосипедах і зробити якусь таку спільну фотографію, якось разом з тими велосипедами потусуватися. Така думка в мене вже була раніше, але от якраз знайшлась причина це зробити. Я насправді катаюся не так довго, і я вже жартувала про те, що наїздила на велосипеді значно менше, ніж набігала. Вже зараз я вирішила, що буду їздити на велосипеді постійно, ну і їжджу на роботу кожного дня. На вихідні десь виїжджаю на довші відстані. Ну і думаю, тепер ми з ним точно подружимося. Не тільки сьогодні, а щодня системний адміністратор Віталій Білявський не покидає свого велосипеда. Каже, що катається на ньому навіть взимку. На велосипеді я, по-перше, це з дитинства ще як сказати, з малого дитинства. Зайчик там був якийсь, потім все більше і більше, потім якась перерва була. А от зараз в мене десь катаюся десь років 7. Велосипеді. Цей велосипед у мене 5 років. По-перше, мобільність. Можна пересуватися куди завгодно і швидше, ніж можна на транспорті доїхати в будь-яку точку, куди потрібно. По-друге, це екологічність. Нема ніяких викидів. Ну і фізичні нагрузки так само. Двоколісний – це не тільки здорово, але й зручно, переконаний адміністратор «Файного ранку» Степан Горбик. Значним плюсом є й те, що не доводиться довго затримуватися під час заторів. Мій велосипед – це мій хороший товариш, помічник. Саме цей велосипед зі мною трохи менше року. І я на ньому можу їздити як по місту, так і при потребі виїхати на бездоріжжя, тобто десь, якщо потрібно, в ліс, там стежка. Можна і в болото, все можливо. Є обов'язково, це навіть не те, що як додаток велосипеда, це потреба, це обов'язок мати світловідбивачі. Спереду білий, позаду червоний і з боків на колесах повинен бути оранжевого кольору світловідбивачі. Для чого? Для того, щоб нас, автомобілісти, бачили на дорозі в темну пору дороги. Тобто вони, коли сюди потрапляє світло, воно відбивається і дуже помітно на більшу відстань. Тобто це є суто для безпеки нашої, ну і, зокрема, так само інших учасників дорожнього руху. Телеоператор Андрій Прокопів – велосипедист зі стажем. Він катається вже понад 20 років. Радить, сідаючи на двоколісний, не забувати і про безпеку. Окрім справного велосипеда та зручного одягу, варто пам'ятати і про правила дорожнього руху. Це дешево, це здорово, це зручно, це швидко. Я не знаю, я дуже люблю кататись на велосипеді. Останнім часом для того бракує того самого часу. Але велосипед – це таке для мене. Це є і засіб пересування, і якась така атракція для душі. От завжди мене таке вабить. Флешмоб велосипедом на роботу щороку організовують у великих містах України. Тернопільська філія Суспільного мовника долучилася до масштабної атракції вперше.